Цьогоріч немалих пошкоджень тернопільським фонтанам завдала зима. У комплексі водограїв «Каскад» одна із секцій несучої конструкції, що підтримує гранітну плиту, майже зруйнувалася. Повідпадала мозаїка. Тому як тільки потепліло, комунальники взялися ремонтувати цей водограй. Наразі проводять підготовчі роботи. Розроблена проектно-кошторисна документація, якою і передбачено заміну чаш фонтану і каскаду того, і передбачена підсвітка води в чашах, так само і облицювання, і решта оздоблювальної роботи. На ремонт комплексу фонтанів «Каскад» з міського бюджету передбачили 400 тисяч гривень. Відремонтувати цей водограй за сприятливої погоди планують до середини червня. Цього року в міськраді обіцяють провести до ладу й інші фонтани. Ми будемо робити капітальний ремонт бульвару Данила Галицького. Там буде влаштовано фонтан. Так само буде проведено капітальний ремонт фонтану в парку Топільче. Ну, це такі плани на цей рік. Наразі в міськраді замовили проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт фонтану в парку Національного відродження, каже Ярослав Копча. Проте ремонтувати його цього року не будуть.